12 хворих, 9 з яких – діти. Усі вони потрапили на лікарняні ліжка після того, як пообідали в п'ятницю у дитячому садочку «Ластівка» номер 30. Схожих інцидентів в Івано-Франківську не було щонайменше 10 років. Мама 5-річного Матвія розповідає, що малюк повернувся додому в п'ятницю уже з поганим самопочуттям. Далі дитину доправили до лікарні у кареті швидкої. Близько о 2-й ночі стало дуже погано, піднялася висока температура, яка перевищила поділку 39,5. Почала дуже сильна діарея, почалася блювота, виснаження, зневоднення. Викликали швидку і попали в лікарню. Самопочуття трішки легше, температура сьогодні не досягає такого високого рівня. Капаємося, колимося, діарея продовжується, блювота вже припинилася. Дотепер скаржиться на болі в животі. Крім Матвія, у лікарні ще 8 дітей з дитячого садочка «Ластівка». У всіх симптоми схожі. Як розповідає завідувач 3-го дитячого відділення обласної клінічної інфекційної лікарні Оксана Цимбалюк, остаточний діагноз буде через кілька днів, коли прийдуть усі результати аналізів. Попередньо всі діти вживали м'ясні тефтелі з сметанковим соусом. На що думаємо на цей продукт? На рахунок стану, загальний стан дітей середньої тяжкості, але в динаміці з покращенням. Зменшились інтоксикаційні прояви, гарячка, блювота, тошнота, але явище діареї ще продовжується. В управлінні Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства повідомляють, що при перевірці, яку провели зранку наступного дня, у дошкільному закладі виявили низку порушень. Недостатньо виявилася документація харчоблоку, не було достатньо контролю за готовою продукцією зі сторони медичного персоналу, ряд розробочних дошок потребує заміни, не на всі продукти були супровідні документи. За результатами обстеження дитсадка його закрили на карантин. Вже сьогодні у дитячих кімнатах порожньо. Коментуючи ситуацію, завідувач дитсадком каже, що в закладі завжди відповідально ставились до своєї роботи. Ламаємо всі голови, чому саме так сталося, чому саме в нас, але поки що нічого не знаємо, що саме є причиною цього захворювання. Насамперед шкода тих діток, що захворіли. Я не можу на це сказати, тому що дитячий садочок – це взагалі завжди є чисто. Але це трапилося на вихідні дні, це вже була неділя. В садку не було нікого, може десь там… Не можу вам цього пояснити і сказати. Доки не з'ясовані остаточні причини отруєння, дошкільний заклад зачинено. В лікарні і в управлінні Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства повідомили, що результати досліджень отримають до 5 робочих днів. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, ТРК, Карпати.